Набережна Незалежності, серце Ужгорода – це улюблена локація ужгородців та гостей міста. Мені здається, тут відбуваються головні події життя, емоційні події життя, це дуже важливо. Тут відбуваються зустрічі, прощання, кохання, дуже багато. І емоцій, дуже багато емоцій, як від спокою, так від радощів, веселощів і так далі. Тут людно всі пори року, та весною, коли прокидається природа, набережна приваблива по-особливому. Липовою алеєю гуляють наодинці зі своїми думками, у компанії, з друзями чи сім'ями. Свіжий воздух, свіже повітря, багато знайомих. Подобається. Багато відпочивають на лавицях вздовж набережної. Їх тут на кожному кроці і вид звідусіль чудовий. Багато дерев, свіже повітря, від річки також. І взагалі приємно. Гарний пейзаж є. Поряд багато знайомих, тому що тут багато знайомих навчаються на медичному. Тому так проводимо. На березі річки Уж рибалки з вудицями, компанії влаштовують пікніки. Любителі тварин підгодовують качок, бувають тут і лебеді. Вигулюють і чотирилапих улюбленців. Дуже добре, дуже сучасна набережна, красива, була оновлена. Алеї Липова, дуже файна, скам'ячки. От ми з другом завжди тут гуляємо. Тут гарно, тут своя така атмосфера є. У нас в Ужгороді немає, мабуть, інших локацій погулятися. Плюс у нас кот любить гуляти. Ми кудись виходимо з будинку, він одразу до дверей біжить. А ще набережна суцільна природна фотозона. Сюди приїздять з різних куточків Закарпаття та й України. І як обійтися без фото на згадку, коли навкруги краса? Ось Алла з подругами приїхала з Мукачева саме сюди на фотосесію. Дуже гарне оточення, дуже гарні сакури, багато дерев, багато кольору, дуже яскрава і гарна взагалі набережна, де у нас. Буде гарне фото на згадку? Я думаю, чудово і надзвичайно, дуже-дуже гарне. Я впевнена в цьому. Набережна Незалежності розташована у історичній частині міста, так званому Чеському кварталі, і є туристичною родзинкою. Тут проходять туристичні маршрути, квести, екскурсії. Липова алея є таким собі туристичним магнітом нашого міста. Їй немає аналогії ні в Мукачево, ні в інших містах Закарпаття, хоча там теж є річки, теж є набережні, але на них немає липової алеї. Це все притягує сюди велику кількість людей, і відповідно цим всім людям треба десь відпочивати. А в зв'язку з цим на Липовій алеї відкриваються нові заклади постійно, регулярно. Ще декілька років тому тут не було такого буйства і такого вибору, а зараз можна знайти заклад на будь-який смак, колір і там бажання. Справді, вздовж набережної майже на кожному кроці тераси кав'ярень, кафе, ресторанчиків, морозиво та інші смаколики. Усюди людно. Пити каву, гуляти, насолоджуватися краєвидом. Подобається атмосфера, в цілому дуже приємна така. Люди кажуть, це створює особливу атмосферу, тому ідуть і навіть їдуть саме сюди, аби відпочити. Якось пані Ангеліна з родиною сперечена. Тут дуже гарна атмосфера, дійсно, в Ужгороді. Ми знаємо, що найдовша тут липова алея. І так приємно погуляти, дивіться, машин немає, з дитиною дуже добре, дуже підходить тут гуляти, так гарно. Близько річка, дитина подивиться, просто супер. Ужгород дуже люблю, так що, в принципі, в кожному куточку я тут обожнюю гуляти, але набережна, вона така своєрідна. Напевно, така родзинка Ужгорода. Отакі кафе, які біля дороги, дуже добре присісти навіть з коляскою, щоб я там не заходила. От для мене, як для мами, це ідеально. Працівники закладів мають особливу місію. І це не тільки про їжу та напої, а про можливість релаксу, відновлення, переключитися від проблем та реалій сьогодення і потішити душу естетичною насолодою. Це зараз усім вкрай потрібно. Про затишок, любов і теплоту. Мені здається, це найпопулярніша тераса, так як тут набережна, дуже свіже повітря, також багато зелені, тому дуже приємно людям сидіти і ми надзвичайно раді цьому. Дивіться, який у нас прекрасний вид. Вони сидять, дивляться на набережну, на прекрасну річку. Тут у нас уточки плавають, лебеді плавають, тут у нас так класно, так гарно. Звичайно, відпочивають. Люди задоволені, що в Ужгороді є куди піти і провести гарно час. А підприємці, що можуть розвивати у такий непростий час свій бізнес, адже всі економічні передумови у місті створені. Це поєднує і естетичну насолоду, і гастрономічну насолоду, і це вражає
багатьох. Це величезний плюс для підприємців, тому що якщо у людини є вибір споживати каву, тістечко і там обід в гарному місці, або, наприклад, десь там на задвірках, то багато хто, не кажу, що всі, але, звісно, віддадуть перевагу, звісно, вживати каву на якомусь дуже класній локації. Підприємці і заклади харчування – це, в першу чергу, наші податки, це економічний розвиток України, це яка-не-яка уявна хоча б стабільність в такий важкий час і, звичайно, що це величезний плюс для багатьох. А ще це можливість підтримати свої родини, економіку, забезпечити боєздатність нашої армії і захисників, вкласти свою часточку у перемогу.